Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. У хаті, що на дворі, з холодними батареями при температурі плюс 3 мешканці будинку по вулиці Кривчука, 4. Прийшли на комісію міської ради Луцька розказати, в яких же умовах живуть звичайні громадяни, невеликі посадовці, як зустріли громаду в мерії далі. Холодні батареї, грибок на стінах і хворі діти. Мешканцям вулиці Кравчука, 4, і досі не включили опалення. Вони прийшли у міську раду на засідання комісії з питань генерального планування будівництва, архітектури та благоустрою житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергозбереження, аби розказати про свою проблему. Це панельний будинок, уявіть собі, по вікнам пливе, по стінам пливе, тому що це не дихає, це ж не цегла. От, наприклад, в мене я хворію астмою, мені взагалі не можна сирого повітря. Чому я повинна платити в квартирі за тепло, якого немає? Ця проблема розпочалася ще у 2015 році. На початку кожного опалювального сезону мешканці будинку Кравчука, 4, 2 тижні сидять у холодних квартирах. І вже неодноразово з цього приводу зверталися до профільних управлінь і служб. Неодноразово ми зверталися, 1580, Луцьктепло, ЖЕК, Ярослава Зенівна, Князь. Ну і що, приходять, походять, в четвер чекайте півдня буде, в п'ятницю чекайте півдня буде. В суботу робили заміри, от мною підписаний акт, що недостатні параметри Луцьктепла. На що директор Луцьктепло Валентина Малютіна каже, проблема в циркуляції внутрішньобудинкових мереж. Тепло подає циркотельні, він каже, що так, ми маємо численні нарікання на отакі неякісного подачу тепла, неякісне функціонування і циркуляцію тепла в житлових будинках. Однак, якщо ви самі говорите, що десь наверху є тепло, внизу є холодно, це ще раз говорить, що нема циркуляції, нема належного функціонування внутрішньобудинкових мереж. Директор МЖК Валерій Ковалюк розповідає, що для належного опалення не вистачає тиску, адже за технологією подача тепла у будинок розпочинається з технічного верхнього поверху, а потім спускається донизу. На подачі було 4,1, на звороті 4,1. Тобто практично перепаду тиску, який би давав можливість підняти теплоносій на верхній поверх і опустити його донизу, практично немає. В цьому найбільша проблема. Врешті, після довгих дискусій і обговорень, депутати на комісії зобов'язали до кінця тижня як представників МЖК, так і Луцьктепло вирішити цю проблему. А голова комісії Андрій Козюра і взагалі запропонував створити єдине підприємство по наданню послуг. Рекомендувати профільному заступнику міського голови, рекомендувати виконуючим обов'язки повноважень міського голови і директора департаменту ЖКГ розглянути можливість все-таки визначення єдиного надавача послуг. Отож, поки комунальники, депутати і представники МЖК вирішуватимуть, хто правий, а хто винний, жителі Кравчука, 4, і далі мерзнутимуть у своїх квартирах. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Лучани заплатять за опалення авансом. Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» застосовує у розрахунках за жовтень авансову систему оплати за послуги із централізованого опалення в листопаді. Підприємство вимушене це зробити, щоб надалі забезпечувати належний початок опалювального сезону, інформує прес-служба комунального підприємства. Абоненти житлових будинків без будинкових та квартирних засобів обліку теплової енергії заплатять по 15 гривень за 1 квадратний метр опалювальної площі. Мешканці будинків із побудинковими лічильниками по 10 гривень за 1 квадратний метр опалювальної площі. Ця авансова оплата жодним чином не вплине на надання чи розмір субсидії та пільг. День депутата проходив сьогодні в Луцьку. Міські обранці виїжджали на оглядини 27-ї школи. Про візит обранців в навчальний заклад далі. Басейн, бібліотека, велика актова зала і оригінальне планування. Депутати Луцької міської ради перевіряли будівництво школи номер 27. Починали ми з басейна. Басейн набраний повної води, тобто він зараз в режимі тестування. Пішли далі актовий зал, деякі кабінети подивилися, пройшлися, ознайомилися зі школою. Школа досить цікава, досить сучасна. Ліфти будуть також, 2 ліфти. У новеньку школу діти повинні були піти ще 1 вересня. Проте роботи закінчити не встигли. І все через брак коштів, розповідає забудовник. Можна було в школу здати без проблем на 1 вересня. Ну, так як сталося, то ще раз моя думка, що цю школу необхідно дофінансувати. І якщо місто береться дофінансувати, то хай місто вже дофінансує після Нового року, а на весну школу цю можна здати, а на 1 вересня перерізати ленточку і цей.
і дітки підуть до школи. Бо школа є велика і там дійсно навести порядок, що не так все буде просто. Кошти, які міська влада повинна була виділити на добудову школи, весь час перерозподіляють, каже Петро Нестерук. Тому і не встигли закінчити будівельні роботи вчасно. Перетягування відповідальності, перекидування один на одного. І ми на міській раді колегіальне рішення, ми не прийняли кошти на виділення коштів на школу. Ми їх викинули на дорогу. По партійно, то, наприклад, то, звісно, ініціатором були КРОП і наша більшість, щоб перекинути на дорогу, а не на школу. Ми як солідарність голосували, і не тільки ми, а весь опозиційний нас. Ця опозиція, скажімо так, голосувала також за те, щоб на школу виділити. Турбує голову фракції БПП і як вистоїть приміщення взимку, адже його потрібно терміново утеплити. Ну, і терміново, швидко потрібно утеплити. Тому що якщо її зараз не утеплити, не запустити опалення, то просто полетить оця вся робота. Полетить вся штукатурка, посипеться той весь потолок. Я таке бачив просто. Коли не запустили тепло, мороз і сирість, волога, воно їсть і робить свою роботу. Врешті, на закінчення робіт будівельникам не вистачає 15 мільйонів, 10 з яких міська влада пообіцяла виділити найближчим часом. Нагадаємо, за останні роки це єдина школа, яку збудували за кошти місцевого бюджету. Після закінчення всіх робіт вона зможе прийняти більше 600 учнів. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. У неділю, 29 жовтня, відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад. Спостерігали за виборчим процесом представники громадянського руху «Опори» про типові порушення роботи виборчих комісій під рахунок голосів. Далі в сюжеті. Вагітна жінка, вимкнення світла і виклики поліції. Так, на Волині пройшли вибори до об'єднаних територіальних громад. Про всі нюанси дня голосування розповіла нам координатор спостереження за виборчим процесом громадянської мережі «Опора» Катерина Шарпата. Голосування розпочалось на усіх дільницях фактично без запізнень. Нами була зафіксована лише одна дільнична виборча комісія, розпочала роботу пізніше терміну. Відповідно, голосування на дільниці почалося не о 8, як передбачено законом, а о 8:30. На одній із дільниць, зокрема у селі Боратині, було зафіксоване здійснення агітації виборцем. Вагітна жінка роздавала антиагітаційні листівки щодо кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Зокрема, виборець принесла антиагітаційні листівки про одного з кандидатів у депутати від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Територіальна виборча комісія належним чином одразу зреагувала на ці листівки, їх було вилучено з дільниці. Втім, до правоохоронних органів виборча комісія вирішила не звертатись, оскільки жінка, яка принесла ці листівки, була вагітна. І вирішили, щоб в неї не було якихось проблем, не звертатись до правоохоронців. Але цей інцидент був швидко локалізований і далі голосування відбувалось нормально. Про такі грубі порушення закону, як підкуп чи підвіз виборців у день голосування, ніхто не повідомляв. Проте спостерігачі «Опори» фіксували 9 випадків вимкнення світла на виборчих дільницях. 8 з таких випадків вдалося швидко, фактично протягом півгодини світло відновити. На одній виборчій дільниці світла не було майже 8 годин. Це була Копачівська об'єднана територіальна громада. Крім того, у тому ж Боратині спостерігача громадської мережі «Опори» не впустили на ранкове засідання дільничної комісії. Спостерігач прибув у приміщення дільничної виборчої комісії о 7:20. До нього вийшов представник виборчої комісії і сказав, що з 7:15 у них відбувається ранкове засідання і ніхто не має права, крім них, перебувати на ньому. Ми знаємо, що відповідно до законодавства спостерігачі мають право потрапляти і на засідання, і в день голосування самого. Це стосується не лише ранкового засідання, в будь-який час, коли їм потрібна якась інформація, коли вони захочуть спостерігати за тим чи іншим процесом. Тобто вони незаконно перешкодили і наш спостерігач викликав також поліцію, і цей випадок був належним чином зафіксований. Спостерігачами, які перебували під час підрахунку голосів на дільницях, не було зафіксовано жодного факту порушення цієї процедури. Загалом вибори у 19 громадах пройшли спокійно і з незначними порушеннями. Зоряна Жильчук, Валентина Шафранюк, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. І в продовження теми Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» набрало 47 депутатських мандатів. Після виборів лідери партії на Волині організували прес-конференцію. На ній побували і наші журналісти.
31% голосів по всій Україні. Батьківщина здобула впевнену перемогу на виборах в об'єднаних територіальних громадах, які відбулися в неділю в усіх областях України. Про це свідчить дані паралельного підрахунку голосів, які провела партія за протоколами з 90% дільниць. Партія «Батьківщина» на виборах депутатів до об'єднаних територіальних громад, які проводилися вчора, отримала перемогу в 2/3 областей України. В 2/3 областей України. Це в 15 областях ми маємо перше місце. Це тяжка і чесна перемога, незважаючи на адмінресурс, шантаж, тотальний підкуп голосів і до якого вдавалася діюча влада. На Волині «Батьківщина» посіла друге місце після Всеукраїнського об'єднання «УКРОП», здобувши 46 депутатських мандатів. На Волині в нас результат той, що ми посіли уже друге місце, відповідно попереду партія «УКРОП». «УКРОПу» вдалося більше 100 мандатів здобути. Не буду коментувати, власне, дії «УКРОПа». Десь, можливо, ви всі поінформовані. Розповідає Андрій Козюра і про нечесну гру президентської партії. Ми показали трішки гірший результат, як сподівалися, в силу того, що на Волині насправді був серйозний адміністративний тиск по лінії адміністрації. Зокрема, був тиск на освітян, освітяни медиків, лісівників, зокрема, працівників бюджетної сфери, які відмовлялися йти від депутатів або йшли депутатами саме від партії «Солідарність». Загалом «Батьківщина» на виборах до ОТГ набрала 880 депутатських мандатів, з них 26 голів об'єднаних територіальних громад, розповів Андрій Козюра. І в кінці прес-конференції подякував всім волинянам, які прийшли на дільниці та зробили свій вибір. І, звичайно ж, команді «Батьківщини» за злагоджену роботу. Зоряна Жичук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. На Волинській митниці майже 100% підприємств застосовують е-декларування. У 2017 році процедурою електронного декларування вантажів користується 99,4% підприємств, які належать до категорії активних суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. На митному посту Ягодин Волинської митниці, де замитнюється більшість вантажів, у 82% випадків митне оформлення товарів відбувається за принципом єдиного вікна. З електронним декларуванням інформує прес-служба Головного управління у Волинській області. Саме активне впровадження в процес митного оформлення сучасних прозорих електронних процедур, що включають суб'єктивний чинник, дозволяє працювати з суб'єктами більш оперативно та якісно, наголошує начальник Волинської митниці Віктор Кривіцький. І це все, що встигли підготувати журналісти у сьогоднішній випуск. Зичу вам усіляких гараздів та об'єктивних новин. Я дякую за те, що ви з нами, і прощаю вже до наступного ефіру.